Кількість людей, які хочуть отримати закордонний біометричний паспорт, щороку збільшується. Про це на колегії повідомив начальник управління Державної міграційної служби України в області. Вимог на виготовлення термінових закордонних паспортів стало менше, зазначив посадовець. За минулий рік видано 86 тисяч закордонних паспортів. Це майже в два рази більше позаминулого року. Також збільшилась кількість і паспортів, виданих у вигляді ID-картки. Всього видано 33 тисячі. Закордонний біометричний паспорт сьогодні обійдеться у 557 гривень. Прискорена процедура оформлення коштує 810 гривень. Втім, виготовлення паспортів затягується у часі. Люди чекають від 2 до 3 місяців та просиджують у чергах. Я вже жду 4-й місяць паспорт. Зал 10 октября, до сих пор нету, то його сломалася ця сама у них лента, то ще що у них виходить. Одні проблеми. З 9 ранку до 11 чекаємо. На терміновий подавали 800 гривень, 2 місяці чекали, хоча терміни місяць-півтора сказали. Не дуже задоволені, чесно скажу. Хорошо обслуговували, поки він мені якби не дуже срочно був надо, то для мене немає різниці. Із затримкою надходять і бланки зі столичного поліграфкомбінату. 16 січня нас запущена в роботу друга лінія поліграфкомбінату, що дає змогу випускати більшу кількість паспортів. Особливо багато людей зранку, розповідають працівники міграційної служби. Тут дві людини, які оформляють як закордонні, так і внутрішні паспорти. Всього на Житомирщині діє 25 таких підрозділів та найбільші черги в обласній міграційній службі. На кожну людину приблизно десь 15-20 хвилин. В день ми приймаємо до 100 чоловік. В цьому ж кабінеті у нас іде оформлення закордонних і видача. На видачу десь 10 хвилин йде, тому що потрібно також взяти відбитки пальців. І на оформлення на закордонний паспорт 15-20 хвилин. Аби зменшити черги, працівники міграційної служби радять громадянам звертатися не тільки до обласного управління, а й до районних підрозділів. Олена Кучмій, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.